В Запоріжжі відбувся гала-концерт 5-го фестивалю «Казкові передзвони», який зібрав талановитих дітей з усього світу. Чим дивувала малеча запорізьку публіку, бачила Катерина Лук'янець. Дзвінки, сміх та щирі посмішки малечі. Фестиваль «Казкові передзвони» відкриває свої двері. В Орбіті панує справжня новорічна казка. Програма заходу насичена. Це безкоштовні майстер-класи творчі, це різноманітні ігри з аніматорами, безпечний екстрим, це фотовиставки і виставки мальованих і татуйованих робіт. Ну і безумовно для абсолютно всіх це буде концерт талантів. Для дітлахів тут ціле різноманіття безкоштовних майстер-класів та ігор. Розмальовують гіпсові фігурки та новорічні іграшки. Заняття не тільки цікаве, але й корисне. Сьогодні ми проводимо розпис гіпсових фігурок. Це дуже способствує, такі заняття дуже способствують розвитку мілкої моторики, цвітовосприяттю. Після майстер-класів усіх чекав концерт. На сцені виступає колектив «Ольша». Він з Чернігівщини. Виконує запальний танець Грузії. Після виступу схвильовані танцівники за кулісами діляться враженнями від виступу. Він нам дає більш жвавості і він нам дуже подобається. Завітали на свято й гості з Америки. Емілі Джонсон зі штату Колорадо також приїхала до Запоріжжя на фестиваль. Виступає з сольною піснею про кохання. Майже 200 учасників вражали своїми виступами та грою на музичних інструментах. Фестиваль цього року відзначив 5-річний ювілей. Зараз організатори готують до Нового року для дітей інші творчі подарунки. Катерина Лук'янець, Дмитро Пришелець, телеканал Z. Отже, гість в студії Сергій Соловйов, суддя фестивалю «Казкові передзвони». Будемо говорити, власне, і про результати фестивалю, і про талановиту молодь України і Запоріжжя, зокрема. Вітаю вас. Добрий вечір. Отже, фестиваль завершено, вже підбито підсумки. Розкажіть, власне, і про свої враження, тому що багато було талановитих представлено виконавців. І танець показували, і співали, і навіть виконання власних пісень, що вразило найбільше. Каждый из участников по-своему был талантен. Я считаю, что каждый участник – это победитель, уже победитель. Я и на фестивале говорил, то, что вышел на сцену, победил свой страх и решил доказать всем, что вот у меня есть такая изюминка, в которой нет ни у кого. Впечатление море, потому что конкретно по каждому участнику не скажешь, что тут был лучше, тут был хуже. Все были молодцы, все были на отличном уровне. Может быть, у кого-то менее что-то получалось, у кого-то более. Но, тем не менее, все огромные молодцы, и я считаю, что фестиваль прошел на ура. Розкажіть трохи детальніше, хто ж, власне, отримав приз від журі, кого було визначено як одних із найкращих учасників фестивалю? В этом году много было лауреатов первой степени. Судя по прошлым годам, как проходил конкурс, видно, что люди, которые приходят на конкурс, они с годами улучшают свой талант. Они растут не только физически, но и в уровне своего таланта. Да. Большие молодцы все, очень неожиданно. Мы когда уходили на судейскую нараду, будем так говорить, очень сложно было победителя определить. Но, тем не менее, кто стал переможцем? Конкретного одного не было. У нас было много лауреатов первой степени. Вот. И я думаю, это и есть один из тех факторов, который дают Запорожью такую возможность гордиться талантами своего края. От у сюжеті прозвучала інформація про те, що однією з учасниць фестивалю була американка Емілі Джонсон. Вона представляла власну композицію. Як так вдається організаторам фестивалю, власне, поєднувати і запрошувати у Запоріжжя людей, ну, майже з усього світу? І за якими критеріями відбираються учасники для гала-концерту? Як триває життя фестивалю до гала-концерту, власне? Вот в этом году был 5-й юбилейный как раз год фестиваля «Казкові передзвони». И первый конкурс проходит 3 этапа. 2 отборочных и 3-й гала-концерт. Вот.
Первые два этапа проходят как на смотровых площадках, отбираются, кто может приехать, кто издалека, в режиме онлайн. И так как раз мы выходим на уровень гала-концерта, приглашаем всех, кто прошел отборы, на фестиваль. И все по возможности, много было, конечно, заболевших, кто не получилось приехать, но тем не менее, кто смог, очень приятно было видеть, особенно гостей із Америки. Окрім Америки, були ще країни, які представляли також своїх учасників? В основному конкретно була тільки Америка, вот, яка із інших Із інших країн, навіть. Вот. Других стран були. А так, в основному були Запорожська область, плюс ще різні з різних областей України приїжджали. Приємно було бачити, що конкурс, організатори конкурсу не зря стараються, і результат видно на лице. Ну і тим більше поширюється географія, напевно, що учасників. Да? У нас є рубрика «День в історії». Давайте подивимося, чим, власне, цікавий цей день. А сьогодні у нас 12 грудня на календарі, а потім повернемося в студію і продовжимо розмову. Продовжуємо акценти. В студії Сергій Соловйов, суддя фестивалю «Казкові передзвони» в якості гостя. Отже, продовжуємо нашу розмову. Сергій, розкажіть, як вважаєте, наскільки легко чи складно сьогодні в Запоріжжі, ну і взагалі в Україні, пробитися талантом? Власне, що треба робити для того, щоб тебе помітили і, власне, зрозуміти, що таки треба йти далі? Ну, в першу чергу, це вірити в себе. Можно миллион раз спотыкаться, падать, но стоит все-таки всегда подниматься с колен и идти вперед к своей мечте. Труд, упорство, вера в себя и талант, я считаю, это те факторы, которые должны идти впереди артиста, впереди человека, который хочет добиться чего-то в своей жизни. Если не будет желания и стремления, то, собственно, ничего не добьешься. В Запорожье очень приятно, что в Запорожье проходит много таких фестивалей, конкурсов, которые помогают людям открыть себя, что-то новое в себе. Человек, который попробует свои силы один раз, ему станет интересно, а что будет дальше, как интересно себя раскрыть. Вот. Этим уже занимается Киев, когда ты приезжаешь на кастинги «Голос Украины», «X-Factor», «Украина – мой талант». Поэтому я считаю, что упорство и труд все перетрут. Як вважаєте, чи достатньо сьогодні фестивалів у Запоріжжі для того, щоб підтримати талановиту молодь? Треба їх більше, чи зараз уже достатня кількість, чи можливо навпаки навіть трохи зменшити? Ну, я считаю, что фестивалі, сколько бы ни было фестивалей, їх всегда будет мало. Сказать, что много в Запорожье фестивалей или там фестивали по Запорожской области, это значит, что соврать самому себе. Каждый фестиваль, как я говорил, то, что это для ребенка, для человека, который пришел выступить, какая-то новая изюминка в себе, открыть что-то в себе. И я считаю, что каждый новый фестиваль или новорожденный, будем говорить, фестиваль в Запорожье, а также в Украине, он будет открывать новые и новые таланты. Почему это? Я считаю, это очень неплохо. Розкажіть про свою трохи історію, власне, як вам вдалося втілити свою мрію в життя, чи, можливо, ви ще тільки йдете до своєї мрії? Я ще, як говорять, вік живі, як учись, я все время стараюсь, я ще не дійшов до своєї мечти, мені мечта піднятися на велику сцену, дійти все-таки до того піка і тримуватися там. Я починав теж з таких фестивалів, починалося це все з 6 років, в школі ще. Когда я первый раз в фестиваль ощутил себя на сцене, мне понравилось очень. Потом прошел первый мой ход конем, будем говорить, на караоке на Майдане, проходил он в Запорожье, потом в Киеве, и там одержал победу. Потом мне понравилось быть на публике, мне понравилось, как публика реагирует на меня. Вот эта связь между артистом и зрителем, это не объяснить. Дальше пошли шашки по X-фактору, и вот чего добился. Ну, я не считаю, что вот некоторые говорят звезды, да, человек, который еще чему-то пытается дойти, он еще не звезда, и звездой, наверное, не скоро станет, потому что каждая ступенька чего-то нового заставляет себя поверить в что-то
новое или что-то новое открыть в себе. Яка школа найціннейша? Це освіта фахова, скажімо, да, музичне училище, подальше навчання, чи практика тих же фестивалів? Самая лучшая школа – это школа опыта, потому что на опыте ты смотришь, идти ли тебе учиться или нет. Ну, я, например, начну самоучкой быть. Потом, когда я увидел, как проводятся фестивали, какой уровень, конечно, с опытом мне захотелось пойти поучиться. И там дает со своей стороны опыт хорошую сторону. Фу. Со своей стороны сторону немножко заволновался. И то образование дает свои результаты уже в последующих конкурсах, в последующих выступлениях. Зрозуміло, ми перервемося на невеличку паузу, тому що які ж акценти без афіши, а потім знову повернемося в студію. Нашим глядачам лише нагадаю, що ви можете приєднатися до нашої розмови, залишивши своє запитання на сторінці Facebook, на сторінці телеканалу ЗЕТ у Фейсбуці. Не перемикайтеся, дякуємо, що ви з нами. А ми повертаємося до наших акцентів. Розкажи, Сергію, власне, на кого ти орієнтуєшся і на кого здебільшого, от як тобі здається, орієнтуються сьогодні молоді талановиті запоріжці? Що найбільш популярне у музиці? Тому що ти займаєшся вокалом, власне, про це маєш говорити і можеш говорити найбільше. Це російськомовні, україномовні виконавці, чи, можливо, це популярна музика, англомовна, це якісь напрямки такі більш вузькі, джаз, рок. Що сьогодні слухає молодь? Що сьогодні цікаве? Ну, власне, як власний досвід, да, і учасників фестивалю? Ну, от, знаходясь в коллегию жюри фестиваля, видно, что каждый участник развивается совсем по-разному. И то, что когда ты видишь участника и думаешь, что он сейчас будет исполнять, на самом деле опровергивает тот факт, что совсем другое, неожиданное. Сказать, что именно любит сейчас молодежь, это очень сложно, потому что народ абсолютно меломан. И некоторым нравится рок, некоторым шансон, некоторым джаз. И я, например, люблю больше, там, например, Киркорова, там, Михайлова, Лепса. Я на этом вырос, и мне всегда восхищалось то, что какие концерты собирает. Ну, а как говорят, что метро всех вокалистов на сегодняшний день является Йосиф Давидович Кобзон, потому что именно спустя его путь, вот какой отрезок пути прошел, он до сих пор держится на сцене, и до сих пор он популярен. Власне, можеш сказати, що до певної міри смаки не аудиторії, а виконавців, да, виховують в тому числі і різноманітні шоу, талант-шоу, які сьогодні популярні в Україні, той же «Голос країни», «Голос діти», «X-Factor» і решта інших на інших каналах. Да, совершенно так, потому что что сейчас слушает молодежь, это, может, они где-то услышали, может, они где-то увидели, может, они сами где-то нашли. Вот. То сейчас, что происходит по телевизорах, там «Голос Украины», X-Factor, это, несомненно, играет важную роль в популяризации музыки молодежи. Расскажи трохи про себя. Ты же за фахом не музыкант. Да, я электромонтер. Та як так сталося, що прийшов таки до музики? Чи не вибрав саме цю професію остаточно з першого разу, одразу по завершенні школи? Ну, сцена це завжди була на першому місці, але в нашій країні, будемо так, дуже ціниться стабільність. У мене батьки не з вокалістів, не з танцорів. Обычные рабочие, и глядя на них, я вижу, что в жизни нужна стабильность. Ну, я думаю, лишним не помешает рабочая профессия, как в быту, так и мало ли. Ну, тим не менше, на майбутнє збираєшся займатися виключно музикою. Да. Зараз працюєш над своїм вокалом, працюєш над своїм репертуаром. Власне, розкажи про творчі плани. Пользуюсь случаем, от 14 января 2017 года я планую концерт, который будет проходить в ДК «Орбите», сольный концерт. Это не первый концерт. В этом концерте будет не так, как во всех. Будет вот задумка сделать что-то такое, чего не было еще в Запорожье,
и по Запорожской области. Поэтому всех желающих приглашаю и будем ждать, видеть как раз после праздника. Очень будет приятно пообщаться. Ну, и знову ж таки, поделиться репертуаром. Можливо, навіть щось заспіваєте нашим глядачам тут в студії. Ну, я думаю, что сегодня без песен обойдемся, потому что очень насыщенный график. И сегодня первый выходной, который попался мне, и это возможность отдохнуть и голосу. И... Добре, скажи, це правда, що виконавці, коли готуються до концерту, не їдять солодкого, не тільки не співають у прямих ефірах акцентів? Ну, не знаю. Сладко, насчет сладкого. Я знаю то, что нельзя пить холодной воды, минеральной воды. И там еще миллион факторов, которые очень влияют на связки, на интонацию и на голос при исполнении. Яким чином себе готуешь до ефірів, власне, і до виступів? Є у тебе якісь певні секрети? Зранку робиш пробіжку, спілкуєшся із найближчими друзями, читаєш улюблені вірші або просто займаєшся зарядкою для голосу? Ну, спорт, он всегда будет спорт, как и в вокале, как и в повседневной жизни любого человека. А для вокалиста, конечно, то, что будет развиваться дыхательные, вот как раз опора или там удержание точки вокальной, это все как раз тоже на спорте и основано. Но выходя в эфир перед, вот, или на перед концертом, да? Да, очень, очень волнуешься, как любой артист, наверное, волнуется. Не знаешь, чего ожидать, как воспримут, и особенно на новой публике. Ну, распеваешься, это, я думаю, каждый вокалист знает, что надо распеться, разогреть связки. Ну, и лучше, конечно, просыпаться за 2 часа до концерта, потому что голос просыпается... Не просыпаться за 2 часа до концерта, потому что голос просыпается только после 2 часов того, как проснулся ты. От дивись, ти іще зараз сам крокуєш до певного успіху свого музичного і вокального в тому числі, і тут уже ти є членом журі фестивалю, оцінюєш роботу в тому числі і вокалістів зовсім маленьких і вже дорослих, тому що у фестивалі беруть участь артисти різних категорій. Чи не страшно ставити оцінки, ну, відчуваючи певну свою відповідальність за те речи, какие ты робишь? Ну, в первую очередь, когда мы соглашались идти в жюри, мы знали, на что мы идем, и знали, какому уровню мы будем оценивать. Там не было людей, которые считали себя там, вот я боюсь поставить оценку. Каждый судил объективно. Мы судили конкретно по каким-то параметрам, качествам, то есть чему научены мы. Там по тем параметрам и качествам оценивали остальных конкурсов. Доводилося доводити свою точку зору і говорити, що ні, отут треба бал вищий поставити, аніж вважає більшість членів журі. Ну, спори не везде є, во всіх, мабуть, роздумьях журі, коли заходить такий момент. Ну, буває з деяких моментів. Надо настояти, а буває, коли можна і... Ну, тепер уже як поважний учасник фестивалю і навіть член журі, буквально декілька слів, що би міг побажати тим талановитим запоріжцям, які сьогодні тільки готуються стати учасником якогось фестивалю чи конкурсу? Не боятися, держати себе в руках, йти к новим целям, відкривати себе щось нове і завжди вперед, вперед, вперед. Ну і, напевно, якомога більше фестивалів в якості досвіду і як один із способів зробити себе, ну, навчитися, да, свого таланту, навчити свій талант бути ще більш цікавим для глядачів. Дякую за можливість поспілкуватися. Дякую. На жаль, уже час прощатися, в тому числі і з нашими глядачами. Завершуємо акценти. Яким буде інформаційний вівторок, ми можемо тільки здогадуватися, тому що життєві сюрпризи важко передбачити, але творча група програми «Акценти» вже сьогодні знає, які теми будуть актуальними завтра. Аби бути на вістрі інформаційних подій в Запоріжжі, приєднуйтеся до ведучих та гостей програми «Акценти» завтра о 17:00. Нехай сьогоднішній вечір принесе відчуття спокою, родинного затишку. До нових зустрічей в ефірі телеканалу «Зет».